Продовжуємо прямий ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов. Будемо наступну годину з вами разом працювати. Згадаємо і підсумуємо, можна так сказати, обмін полоненими, заручниками, який вже відбувся сьогодні. Також поговоримо про біометричний контроль, який хочуть запровадити вже з 1 січня наступного року. І також спитаємо у компетентних людей про адмінмежу з Кримом, яким чином там буде відбуватися цей контроль. Про все це детальніше. Спочатку хочу представити вам гостя цієї години у нашій студії. Василь Вовк, генерал-майор СБУ, керівник головного слідчого управління СБУ у 14-15 роках. Я вас вітаю. Вітаю вас. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. І одразу почнемо з оперативної новини. Отже, обмін ув'язнених між бойовиками Донбасу та українською стороною завершився. Президент Петро Порошенко та міністр оборони Степан Полторак приїхали на Донбас, аби зустріти звільнених українців. На прибуття заручників очікують у Харкові о 17:30. Віктор Медведчук, уповноважений вести переговори про обмін полоненими від України, повідомив, що Україна з 306 чоловік передала 237, а 40 чоловік були звільнені і 29 з них відмовилися повертатися на окуповану територію. Ось таку маємо інформацію. І також маємо ще інформацію про те, що на боці так званих ДНР, ЛНР лишилося 2 чи 3, я точно не пам'ятаю вже кількість, 2 чи 3 людини, які залишились там і відмовилися переїжджати на на підконтрольну Україні територію. До вас питання наступного характеру. Чому люди відмовляються і з нашого боку, і з того боку переїжджати? Я хотів би почати з того, що радий вітати наших заручників у рідних домівках. І хотів би, щоб вони пошвидше, без піар-компаній, без контррозвідувальних заходів добралися до своїх рідних, близьких і до дружин, дітей тощо. Щоб вони отримали медичну допомогу, зразу ж в першу чергу психологічну, щоб вони отримали соціальний захист, ту роботу або ті ряди, звідки вони пішли туди, в заручники. І ще раз хотів би наголосити для всіх прохання, починаючи від президента, закінчуючи самими простими переговорниками у нас. Немає у нас полонених, немає там полонених. Ті, які визволені наші громадяни, патріоти, то є заручники, які у кримінальних провадженнях є потерпілими. А ті, хто їх тримав, аж до керівництва Російської Федерації, є злочинцями, які будуть відповідати за захоплення заручників і затримання заручників. У нас також немає полонених. Ті, хто зараз називає, дивлюся, чую, прес-служба президента, прес-служба інших органів, в тому числі правоохоронних, кажуть, от ми передали стільки-то полонених. Шановні, в Гаагу захотіли, Міжнародний суд, тому що все це фіксується. Якщо ми тримали полонених, то, шановні друзі, будете відповідати на рівні з терористичними організаціями. Давайте чітко визнаємо, там наші заручники, тут підозрювані, обвинувачені або засуджені у вчиненні злочинів. Їх ми передаємо. Злочинців або тих, хто підозрюється у злочинах, шляхом того, що це спеціальна операція для визволення наших заручників, патріотів. От в чому річ. Чому залишаються, відповідаючи на конкретне питання? То проблема, кажуть, у кожного своя доля і свій шлях широкий. Проблема кожної особи, але ми маємо виходити з того, що наші люди, патріоти, провели там багато часу. Хтось знайшов притулок, хтось знайшов дружину, хтось знайшов рід заняття. Ми маємо вид, що там живуть своїм життям, десь терористичним життям, але живуть люди, працюють, ходять в кооперацію, ходять в кіно, в ресторацію тощо. Тому хтось собі вибрав і зробив такий вибір. То його право, то його доля, і якщо він нічого не порушив, то ніколи в житті ніхто за це не притягне до відповідальності, за те, що він відмовився їхати в центральну частину України, ту Україну, яка контролюється легітимною, скажімо так, владою. Чому у нас відмовляються там 25, 40, були звільнені, але відмовились? Різні теж ситуації. Я от говорив з гостєвим редактором Олександрою на запити, а от чому? Теж у кожного своя історія, своя ситуація. Виходячи з того, що могли навіть поженитися, кажуть, в тюрмі. У нас в тюрмі також женяться, як і зараз в Борисполі. В тюрмі раніше це почали практикувати. Хтось передумав, я ще раз наголошую, особа, яка працювала в наркокартелі, яка відбула покарання 5, 6, 7 років, вийшовши
вийшовши на волю, задумається, чи йти йому знову працювати, навіть на високооплачувану посаду, як кажуть, в наркокартель. Так і тут люди бачать, що ті території, ті організації ДНР, ЛНР, то є дійсно терористичні організації, і ніким світом не визнані, засуджувані усім світом, окрім Російської Федерації. І повертатися туди, кого не визнає весь світ, для когось вже стає очевидним, що це не є перспектива в його житті. Ще купа може бути причин, я ще раз кажу, то вже особиста справа кожного. Але те, що 40 чи навіть 20 чоловік не поїхало, говорить багато, це є попередження для терористів. Ми дочекаємося того, що до них ніхто їхати не буде не тільки із тих, хто у нас знаходиться під вартою як підозрюваний у злочині або як засуджений, а й з тих, хто намагається відвідати свою малу батьківщину, бувших донеччан, луганчан тощо. Ну от кажуть ще, що можливо бояться туди їхати, тому що є загроза життю. Такий можемо розглядати? Звичайно. Більш того, раз ви нагадали мені, я вам скажу, є ситуації, вони були і вони відомі, в всякому разі мені, я вам можу сказати, коли спеціально витягують звідси туди, щоб зайнятися внутрішньо ДНРівськими, ЛНРівськими розбірками. Хтось з кимось щось не поділив, і він чекає, що він звільнився. Дехто розуміє, що якщо він поїде туди, то йому жити залишилось недовго. Ще розкажіть таке, чи можемо ми вимагати допуску міжнародні спостерігаючі місії на непідконтрольну територію для того, аби дізнатись, в яких умовах перебувають заручники і взагалі, чи надають їм ті чи інші умови, яких забезпечує звичайна людина? Ми маємо усвідомити усі, що наші заручники, дякую вам за правильне формулювання, і хотів би, щоб це зрозуміли всі. Це не моя якась вимога там щодо фразеології тощо. Це, ще раз кажу, все фіксується, все реєструється, і спеціально нас, в тому числі уповноважений пан Медведчук, наводить на такі фрази. Полоненими обмін. Нас ставлять рівні умови. Між нами ставлять знак рівності. Між терористами, терористичними організаціями ДНР, ЛНР і державою Україна. Розумієте, про що йде мова? От такий знак рівності буде в Гаазі, в Міжнародному кримінальному суді. І невідомо ще, хто більше отримає по заслугам від того, що ми зараз кидаємося такими фразами. Я ще раз кажу, це на самому високому рівні. В мене вже виникає підозра, що вони спеціально так кажуть. Працюють на Росію, працюють проти України держави. Розумієте? Тому тут потрібно дуже чітко це розуміти. І щодо вашого питання, чи допускати, ми маємо розуміти, що там немає виправно-трудових закладів, які є в нас, пенітенціарна система. То терористичні організації. Там є буци гарні. І коли уповноважені президента, уповноважені Верховної Ради називають колонія номер 74 в Донецьку. Шановні друзі, ви легітимізуєте бойовиків і їх заклади. Яка колонія? Навіть якщо там раніше була колонія, сьогодні це буцегарня, тому що вона охороняється бойовиками-терористами, а там тримаються наші заручники, не засуджені, не обвинувачені, а наші заручники. Не робіть цього. Ще одна вимога. Знову ж таки, в мене враження, що спеціально це робиться. Тому допускати, звичайно, потрібно. Але маємо розуміти, що там ще є питання. Бойовиків немає державного управління. В нас воно втрачене. В цивілізованій нібито державі в центрі Європи. Немає централізованого управління. Там кожен сам собі атаман, хазяїн. Є особи серед терористів, бойовиків, які по-людськи відносяться до наших заручників. Є особи, які індиферентно кажуть, як виходить, так видно, дали їсти, не дали їсти, вдарили, то вдарили, не вдарили, теж це не є задача. А є особи, які займаються системними тортурами і іншими фізичними знущаннями над нашими патріотами. От такі три категорії, тому хто куди попав, той так і витримав. Я ще хотів би доповнити. Не є нічия заслуга, що всі туди ринулись в Харків на кордон піаритись про визволення наших бранців.
наших патріотів, які своїм мученням, своєю хоробрістю, мужністю, відданістю батьківщині заслужили те, що вони через рік, хтось більше, повернувся в Україну до своїх домів. Їх це заслуга, тільки їх. Немає чого на цьому піаритись. І ніякий пан Медведчук не є переговорник, офіційно уповноважений. Він є кум, який зловживає своїм положенням кума і допомагає куму зробити галочку в сегменті гуманітарної діяльності перед виборами президента в Російській Федерації. Пане Василю, повернемося ще до цієї теми. Хочу ще до однієї не менш важливої теми перейти. Справа в тому, що з 1 січня наступного року у основних 157 міжнародних пунктах пропуску запрацює біометричний контроль для іноземців, громадян із 71 країни, звідки можуть виходити загрози для українців та національної безпеки нашої держави. Цей контроль буде діяти в аеропортах та на залізничному транспорті. Ось цю тему обговоримо з Олегом Слободяном. Він на прямому зв'язку, це прес-секретар Держприкордонслужби. Пане Олеже, вітаю вас. Пане Олеже, як нас чутно? Я вас чую нормально. Добрий вечір. Вітаю, пане Олеже. Дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. Отож, будь ласка, розкажіть спочатку узагальнено про цей біометричний контроль, який впровадиться з 1 січня 2018 року, а потім перейдемо вже до деталей. Власне, система не є таким ноу-хау України. Подібні системи працюють в багатьох країнах світу, і наші громадяни, коли хто особливо часто подорожує, неодноразово з цим зустрічалися. Тому, власне, ми тільки використовуємо той передовий досвід, який вже є в інших країнах, переважно в тих, в яких високий рівень зовнішніх загроз. І для захисту національних інтересів вони запроваджують саме такі подібні системи. Інша справа, що для запровадження таких систем переважно потрібно декілька років. У нас же ж про все на все було тільки 4 місяці, тому ми і хвилюємося і досить швидко і оперативно мали розгорнути і оснастити наші пункти пропуску і створити систему передачі збору захисту інформації. І, власне, з сьогоднішнього дня ми розпочали вже цю систему тестувати, щоб переконатися, що усе працює так, як потрібно, що сигнали проходять, що не відмовляє жоден із елементів для того, щоб з 1 січня в повному обсязі, тобто це ви абсолютно вірно сказали, в 157 пунктах пропуску, це наші основні міжнародні і міждержавні, де є категорії іноземців, здійснювати цей біометричний контроль. От ви згадали про тестовий режим, який від сьогодні впровадився. Як він себе показав і скільки він ще буде тривати? Тестування буде йти до 31 грудня включно, тому що в процесі тестування це цілком природньо виявляються якісь чи недоліки, чи дрібнички, які потрібно усунути. Тому, власне, це такий робочий процес, який на різних напрямках за різних обставин буде реалізовуватись. Тому тут немає нічого такого чогось надзвичайного, це звичайний робочий процес. Пане Олеже, ще маю таке питання. От чи буде вводитись біометричний режим на адмінмежі з Кримом? Або ж якийсь інший режим? От поясніть стосовно Криму, будь ласка. У відповідності до рішення РНБО біометричному контролю, під біометричний контроль підпадають саме громадяни тих країн, звідки для національної безпеки України може виходити потенційна небезпека чи загроза. По той бік адмінмежі громадяни України, які тимчасово проживають на окупованій території, і тому вони не є громадянами іншої країни і не є суб'єктами цієї системи біометричного контролю. В той же час на КПВВ, на адмінмежі будуть встановлені прилади біометричного контролю, але на другій лінії прикордонного контролю, тобто це не на тій лінії, де всі громадяни проходять паспортний контроль, а в інших приміщеннях для, скажімо так, індивідуальної роботи з пасажирами, відносно яких виникають якісь питання. Для чого це потрібно? Для того, щоб коли вже база
даних цієї біометричної інформації, вона вже буде досить таки об'ємною для того, щоб в разі необхідності можна було б перевірити за відбитками пальців ту чи іншу особу, чи є вона тим, ким видається, чи це дійсно документ цієї людини, тобто з метою безпеки. Пане Олеже, і поточнення стосовно адмінмежі з Кримом. Чи будуть впроваджуватись якісь нові правила? Точніше, не впроваджуватись, а змінюватись правила перетину адмінмежі? Ні, наразі про це не йдеться. Все залишається в тому режимі, в якому було, але хотів би зазначити, що рік вже наближається до кінця, і ми черговий рік спостерігаємо вже вкотре зниження пасажиротранспортного потоку через адмінмежу до як на окуповану територію, так і з окупованої території десь приблизно на 25-30%. Пане Олеже, останнє питання стосовно Донбасу. Яка там нині ситуація з пунктами пропуску? І знову ж таки, чи буде щось і там впроваджуватись? Можливо, правила нові? Ситуація абсолютно спокійна і робоча. Знову ж таки, на відміну від адмінмежі із тимчасово окупованим Кримом, на цьому напрямку ми спостерігаємо збільшення пасажиротранспортного потоку у порівнянні з минулим роком. В той же час звертаємось до громадян, які змушені перетинати лінію розмежування, оскільки контрольні пункти в'їзду-виїзду на цьому напрямку є тимчасовими спорудами, і, власне, створювати там постійні контрольні пункти перетину, так як це є на західному кордоні, наприклад, немає ніякої доцільності, тому усунути повністю незручності, пов'язані із перетином лінії розмежування, навряд чи вдасться. В той же час ми намагаємося оперативно співпрацювати із гуманітарними організаціями, із міжнародними організаціями для того, щоб зробити цей перетин для громадян максимально комфортно. Дякую дуже, пане Олеже, за коментарі. Дякую, що долучилися оперативно до нашого ефіру. Олег Слободян, прес-секретар Держприкордонслужби України, був на прямому телефонному зв'язку зі студією АТР. Повертаємось до студії. От, пане Василю, до вас аналогічні питання стосовно пункту, впровадження біометричного контролю з країнами. Як ви гадаєте, чи покращить це ситуацію і чи ще більше забезпечить Україну від диверсій, терористичних загроз і так далі? По-перше, маю сказати, що ми почули кваліфіковане роз'яснення ситуації або тих питань, які ми задаємо, які хвилюють суспільство, і, звичайно, ви зобов'язані їх виясняти для того, щоб довести ту чи іншу інформацію. Тому пан Олег відповів на всі питання, які, в принципі, мені зрозумілі, я думаю, що наші глядачі також зрозуміли. Інша справа, що, можливо, не всі питання ми йому поставили. Чи має це значення для боротьби зі злочинністю, у тому числі тероризмом, диверсіями, що у нас, на жаль, останнім часом має місце бути? Звичайно, база, яка буде формуватися, вона має велике значення і буде використовуватися при розслідуванні кримінальних проваджень, при проведенні оперативно-розшукової діяльності, розвідувальної діяльності тощо. Тут немає питань, будь-яка база, якщо вона сформована, професійно кваліфікована, має значення і завжди використовується в позитиві. Інша справа, що ми не маємо плекати надії, що це нам допоможе уникнути загроз диверсійних, терористичних, оскільки ніхто з Російської Федерації не приїжджає до нас, залишає відбитки пальців, а потім кидає гранату. Я так, щоб було для глядачів зрозуміло. Зазвичай використовують наших громадян, чи то за гроші, чи то на інших основах, завербовуючи їх для проведення підривної діяльності проти України, для допомоги Росії в проведенні цієї діяльності. Але виходимо з того, що навіть якщо якийсь відсоток маленький буде допомоги цього контролю, це буде позитивно, це буде, скажімо так, погляд у бік слідчих і оперативних працівників їх допомоги. І ще одне, що правильно замітив пан Олег, що європейські країни мають такі контролі. Всі цивілізовані країни мають, застосовують. Інша справа, щоб це не перетворилося в черги, незручності. І ще одне, оце вибірковість, коли на адмінкордоні з Кримом будуть вибірково все-таки проходити
біометричний контроль. Тобі ж подобався, ти не сподобався, іди сюди. Тобто тут вже чисто суб'єктивні речі вступають в силу, і тут потрібно працювати керівництву нашої прикордонної служби. Яким чином ось цей біометричний контроль може допомогти роботі спецслужбам? І чи допоможе взагалі? Звичайно, допоможе. Я ще раз кажу, поточнення. біометричні дані лягають в базу. База формується, вона в першу чергу буде, звичайно, у прикордонників, які є в тому числі і мають оперативно-розшукові повноваження, і, звичайно, будуть ділитися цією базою з міліціянтами, Службою безпеки України, прокуратурою, іншими правоохоронними силовими структурами. Це по-перше. По-друге, вже навіть наявність такої бази, наявність такого контролю є якимось профілактичним заходом щодо того, щоб менше хтось намагався навіть думати про вчинення злочину або допомоги у вчиненні злочину ворогам України. Чому це не впровадили ще раніше, а лише планують от з 1 січня? Ну, і ми, як завжди, запізнюємося і завжди це питання задаємо. От потрібно було, я чув представника Сполучених Штатів Америки, був вчора на одному з ефірів, потрібно було летальну зброю Україні дати ще в 2014 році. А ще краще, знаєте коли? Ще до того, як тільки задумали росіяни окуповувати наш Крим і Донбас. Тому, слава Богу, що є, кажуть, краще пізно, ніж ніколи, і ми при цьому маємо відмітити позитив у цьому напрямку. Добре, а от якщо згадати про от порівняння, хочу таке провести, введення біометричного контролю і дипломатичні стосунки, які хотіли, була така думка, розірвати з Росією. Ну не тільки думка, Олеж, не тільки думка. Там було вже таке напрацювання, що чуть не завтра вже буде введено візовий режим, розрив дипломатичних стосунків тощо. От, зокрема, в нашому ефірі лунали такі фрази, що розірвання дипломатичних стосунків з Росією вони б могли лише нашкодити, зокрема, і обміну заручниками. От цікава ваша думка стосовно того, розірвання дипломатичних стосунків. Воно треба чи не треба? Не обмін заручниками. Не обмін. Звільнення наших заручників і передача їм тих, хто у нас під слідством або під судом. Давайте так. Я розумію, що так, це формула, яка нібито безобідна, звільнення наших заручників. У нас заручників не було. Ми передали або злочинців, або тих, хто підозрюється у вчиненні злочинів. Ми це маємо чітко розставляти акценти в першу чергу для Європи, для Сполучених Штатів Америки. І ще щодо зриву. Ми маємо розуміти, ми знову ж кажемо, поїхали там наші керівники піаритись на тому, що вони досягли таких домовленостей. Заявляю, що Медведчук досяг домовленості разом з віце-президентом Російської Федерації Патріархом Кирилом. Тому що де-факто він віце-президент, він займається інформаційною політикою, релігією, вже державною релігією, російською релігією, яка наступає, яка захвачує, яка агресує, я би сказав так. Так ні. Давайте ми всі чітко визначимо. В першу чергу це заслуга тих, хто повернувся, наших патріотів-мучеників, які своєю відвагою, хоробрістю дочекалися і показали, що навіть в неволі українці перемагають. В другу чергу це збіг обставин. Звичайно, робота була. Був тиск міжнародних організацій Європи, Сполучених Штатів Америки, і вони про це постійно говорили. І в цій ситуації, коли вона так склалася вже на початку, будемо вважати, 2018 року, Путін залишився перед дилемою. Вибори, Захід, тиск, санкційні вимоги тощо. Що робити? Путін був ініціатором цієї операції. Ми ж це знаємо. З чого почалося? Він перший заявив, що давайте все-таки зробимо це. Давайте зробимо цей позитив. І не потрібно себе хвалити, що це ми зробили. Ні, шановні. Зробили тиск міжнародних організацій Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Франції, європейських країн, і зробили наші патріоти, які терпіли до цього, які рік-два там знаходились і зараз повертаються як герої. Тому ми маємо мати на увазі, Путін це зробив в першу чергу, показавши Сполученим Штатам Заходу, що в нього гуманітарна сфера в порядку, що він над цим працює. По-друге, він працює перед виборами на те, що, шановні виборці, я не войовничий, я не загарбник, я навпаки помилував своїми діями, своєю пропозицією людей. Він же позвонив Захарченку і керівнику пасічнику ЛНР. Він позвонив. І це все показало. А зараз ми намагаємося перевести через себе. Ні, шановні друзі, тільки ті, хто повернувся, це тільки їх заслуга. Давайте себе не хвалити. Пане Василю, повернемось до цієї теми. Справа в тому, що у нас зараз на прямому зв'язку зі студією наша кореспондентка Вікторія Влязова. Вона нині перебуває в аеропорту
Бориспіль і чекає на прибуття заручників. Вікторія, вітаю тебе. Будь ласка, розкажи останні новини. Поділися тим, Зараз ми що знаєш. очікуємо біля військового литовища. Сюди мають прилетіти колишні полонені. Напередодні в соціальних мережах поширювали хештег «Звільни своїх», закликали українців прийти і зустріти колишніх полонених, прийти з українськими прапорами і підтримати їх морально. Також сьогодні від метро Бориспільська були організовані автобуси, котрі мали довозити на литовище людей. Серед звільнених також Ігор Козловський, вчений. Його 3 травня терористи засудили на 2 роки за проукраїнську позицію. Нині ж ми чекаємо, коли на злітну смугу приземлиться літак. Наступні новини ми розкажемо вам уже в наступних ефірах каналу АТР. Слідкуйте, студія. Дякую тобі дуже, Віко. Вікторія Блязова, наша кореспондентка, нині пробує в аеропорту Бориспіль, і хочу додати, що це військове литовище. Вона розповіла про деталі саме очікування наших заручників. Будемо очікувати від неї більше інформації у наступних випусках прямого ефіру на телеканалі АТР. От, пане Василю, побачили і почули нашу кореспондентку, як вона сказала, що організовано було дуже багато автобусів, люди збираються потроху, аби зустріти заручників. Бачите, все ж таки от патріотичний дух, він присутній, і це, я хочу просто звернути це увагу, це дуже приємно і дуже згуртовує суспільство. От у мене питання наступного характеру до вас. Як ми можемо очікувати, коли можливо, і як успішно, тому що я вважаю, що сьогоднішній обмін, він був успішним. Як успішно ми можемо очікувати так само і наступні обміни? І коли? Одна ремарочка. Так. Знову ж таки, я розумію все, немає полонених. Ще раз, полонених немає ні тої, ні з іншої сторони. Наші заручники там. Ті, що по цю сторону утримуються, це або злочинці, визнані судом, або підозрювані, або обвинувачені. Ще раз хочу на це заголосити. Ми зустрічаємо звільнених наших заручників. Але я хотів би сказати от про той позитив, який ви кажете. Я десь не погоджу. А хто організовував автобуси, щоб підвозили людей до аеропорту Бориспіль? А оцю інформацію я не Це знаю. влада організувала. Влада. А для чого? Тому що там будуть зараз мітинги, будуть виступи, будуть самолюбування тим, що не зроблено. Тому що я хочу запитати, а де ще 100 наших патріотів, які утримуються там? Чому саме цих звільнили, а не інших? Чому не говоримо про інших? Чому не було відомо про список поіменно звільнених до сьогоднішнього дня? А вони знали, кого ми маємо передавати їм. От в мене питання до вас. І потрібно не почивати на лаврах, потрібно не мітинги зараз в Бориспілі проводити і на Банкову їх вести, вручати нагороди. В першу чергу потрібно відпустити, щоб вони в сім'ях своїх відійшли від того кошмару, вибачте за русизм, від того, що вони пережили, перенесли тощо, а не піариться на них. Пізніше їх зберете. Тому що в нас же бувають ситуації, сьогодні він герой, завтра він шпигун. Так, були такі інформації. Так, бувають такі ситуації. Тому ще раз, давайте без цих ажіотажів, без нічого зустрінемо і відпустимо людей, довеземо їх до домівок, а не в автобуси в Бориспіль і робити там піар-акції, концерти, маніфестації, мітинги. І ще одне питання. Я дуже уважно слухаю ці питання, тому що я розумію, що таке Міжнародний кримінальний суд, що таке Гаага. І запитайте у дипломатів, які знають, що було по Балканам. І запитайте, скільки томів справ в Гаагу відправила Російська Федерація щодо злочинів України проти населення Донбасу. І ми допомагаємо Росії в цьому, коли ми кажемо, знову слово, немає ніяких претензій до вашої колеги, нашої колеги, ми кажемо, був засуджений ДНР до 2 років. А вчора мені ведуча каже, був засуджений до 12 років, нібито за шпигунство. Про що ми кажемо? Ким засуджений? Терористами? Це не суд, це самосуд. А які тоді б слова інакше? Ніякі, просто тримаються вони в заручниках. А то ж там граються в судів, в слідчих, прокурорів, про це навіть не згадувати. І ніколи не потрібно говорити, як то говорить шанована мною Ірина Геращенко. Я відвідала заклад пенітенціарний, вже легітимізуємо їх, вже в них назвали Міністерство пенітенціарне, службу тощо. Шановні друзі, там заручники, там бандити, там терористи. Ніяких там органів, закладів, правоохоронних структур немає.
Я хочу звернути увагу наших глядачів, що зараз у полі вікні ви можете бачити лайв-стрім наживо. Наша кореспондентка Вікторія Аблязова, яка нині там перебуває, ось дала нам таку можливість побачити наживо ситуацію в аеропорту Бориспіль на військовому литовищі. Саме там нині сьогодні очікують прибуття усіх заручних, звільнених сьогодні з полону. Я, може, дуже критично, ви зрозумієте мене. Я хотів би, щоб ми отакі акції позитивні, добрі, душевні не переводили в політичні моменти, не переводили в піарні моменти. Слава Богу, і ми з вами говорили перед ефіром. Слава Богу, добрий день, душевний день, хороший день. І дай Бог, коли ми обнулимо цю ситуацію, пане Олеж, ви це мене запитали? Так. Тоді, коли закінчимо війну. Але ми звільняємо, а війну не збираємося закінчувати. Тому, по великому рахунку, ми провокуємо що? Нових заручників, нові звільнення, новий піар на цих звільненнях. Розумієте? Замкніть коло, і ви зрозумієте, в чому річ. От ще, знаєте, хотів вас питати наступне. От сьогодні у нас в ефірі Михайло Чаблига, представник уповноваженого Верховної Ради з прав людини, сказав, що на непідконтрольній території України, мається на увазі ЛДНР, так звані, знаходиться, він не сказав точну кількість заручників, він сказав близько 100, можливо і 200. Це його цитата. Чому? Невже ми жодним чином ніяк не можемо дізнатися, яка точна кількість заручників нині перебуває там? Чи вона може змінюватись кожну годину? У 2014 році, рівно рік назад, 26-го, не рівно, 3 роки і 1 день, ми під керівництвом Валентина Наливайченка, Служба безпеки, за моєю участю, за участі волонтерів, громадських організацій, всіх звільнили, зробили велике звільнення 150 наших заручників. Серед них 99 донбасівців. Той, хто знає, що це значить для терористів, мене зрозуміє, як важко. Ми віддали тоді тих, кого можливо було віддати, процесуально очистили 205 чоловік для них. Це було за півроку. А взагалі-то, крім цього звільнення, було ще багато звільнень, які було за допомоги Служби безпеки України і голови Служби безпеки Наливайченка, мене як начальника головного слідчого управління, чи нам допомагали, то була загальна робота. Так от за півроку ми звільнили 2503 людини. Зараз 3 роки пройшло, і от буде півроку піара на тому, що звільнили 74, а ще не 100, як кажуть. Не 100. Давайте подумаємо, у нас 500 і більше тих, хто пропав безвісти, зник безвісти. Серед них, як каже соціологія, третина може бути живими. Де вони? Ніхто цим не займається, ніхто про це не каже. Де ті 100 чоловік, хай 100, якщо офіційно брати статистику влади. Де вони? Живі вони? В рабстві вони? Чому вони не звільнені? Чому вони не попали в ці списки? От в мене питання. А ми кажемо обнулити. Коли ж буде та схема, про яку всі кричать, всіх на всіх? А її не буде ніколи, допоки є війна. Ми маємо це зрозуміти. Я ще раз про той замкнуте коло. Війну продовжуємо, це вигідно. На війні заробляє влада. Війною влада піариться. Приклад сьогоднішній. Потім продовжується захоплення заручників, знову звільнення, знову Бориспіль, знову піар, знову Харків, знову піар. Що не зрозуміло нам? Це продовження війни, це продовження знущання над українським народом. Потрібно завершити війну, і це якраз те джерело, яке породжує оці біди заручників. От відводячись від ваших відповідей, от хотів ще спитати, тоді, от ваша думка, чому ми бачимо формулу 306/74? Тому що от я ставив це питання іншим експертам, вони усіляко казали, що зараз йде мова про бодай когось, щоб звільнили. Але все ж таки, чому такий нерівний 306/74? Ваша думка, чому така формула? Я вам Коротко, будь поясню, ласка. я не скажу, ніяких претензій немає. Щодо формули 300 на 100, 400 на 200 немає. Хоча і 1000 на одного, ми знаємо, що в світовій практиці це було в Ізраїлі. Так часто згадують цей приклад. Я про інше хочу сказати. Ми теж робили цей так званий обмін 205 на 150. Чому так? Запитав мене тоді президент. Тому що потрібно його робити. Якщо вони йдуть на це, потрібно робити, звільняти наших людей. І тут я погоджуюсь, тут я підтримую, немає питань. Але ми знали списки всіх, хто там знаходиться.
Вони кажуть, ми цих можемо відбити, а цих ні, вони для нас ще цікаві. Ми з ними проводимо роботу, з ними російська контррозвідка проводить роботу. Хоча б було зрозуміло, на сьогодні нам кажуть, завтра ви отримуєте 74 людини, але прізвища їх, хто вони, не кажуть бойовики, а ми їм даємо списки, перевірені, верифіковані, відмоніторингові, які завгодно. Розумієте? Чому так? Давайте ставити тут на рівні умови хоча б прозорість цього процесу. У нас прозорості немає. Тому немає питань щодо того, як. Але інше ж знову ж таки. А чому було спочатку мова, що буде 174 на 606, а потім стало наполовину менше? Де половина ділась? Чому ця половина повернулась, інша ні, а не навпаки? У мене такі питання виникають. І виникнуть у батьків, рідних і близьких тих, хто не повернувся. От я ще раз хочу звернути увагу наших глядачів на те, що завдяки нашій кореспондентській Вікторії Облязовій маємо змогу бачити наживо, що відбувається зараз в аеропорту Бориспіль на військовому литовищі. Туди вже бачимо, приїхали автобуси з Борисполя, організовані, які згадувалися, привезли туди людей. Журналісти, ось бачимо, вже в кадрі є. Тобто всі в очікуванні. Будемо відстежувати все, що відбувається у Борисполі наживо зараз. А до вас ще таке питання стосовно списків. От ви кажете, куди подівалися? Там було 600 на 100, да? Куди подівалася половина? Хто взагалі і яким чином створює ці списки? Складається таке відчуття, що списки створює лише та сторона, ЛДНР. Тому що, як ви сказали, да, що маємо змогу поміняти там 200 на 100, да? От прикладом, 200 їх на 100 наших. Але немає іншого виходу, виходить так, що. Де важелі впливу на формування списків? Як вони формуються? Від кого це залежить? На рівних можна говорити, коли говорить одна цивілізована країна, визнана з іншою цивілізованою країною. Тоді можна і посередників, і партнерів залучити, і сказати, бачите, ну давайте все-таки по-чесному. Коли ми говоримо з терористами, ми маємо йти навіть на ті умови, щоб спасти одну людину навзаєм 600. Тих злочинів. Я завжди був привіч того, щоб їх туди відправити всіх, хто у нас сидить у тюрмах. Хай будуть там, хай будуть по ту сторону. Розумієте, десь воно звучить, може, не зовсім морально, не зовсім реально, але я образно кажу. Інша справа про інше, що як формується список. Я розкажу, як було. Це в процесі Мінського договору, Мінського процесу, оце звільнення називають. Як ми звільняли отих 150 наших чоловік. Спочатку формували списки. Я зустрівся на нейтральній території з терористами, це був Пушилін Дейнега, представники ДНР, ЛНР терористів. І ми обмінялися. Я сказав, кого я можу віддати, у кого руки не в крові, кого ми можемо процесуально очистити. Дав їм список 222 чоловіка, получилось 205, тому що були питання потім. І зараз, бачите, є питання. Було заявлено 200, не дійшли до того числа. Вони мені дали список 150 чоловік. Це поіменно було. Потім 19 грудня перед тим обміном ми зустрілися в Мінську. І я заставив бойовиків, представників і Дейнегу Пушиліна, в мене до цього часу є ці документи з мокрими їх підписами, підписатися під кожним аркушем, під кожним прізвищем. Вони довго не хотіли. Прийшлось побігати за ними по готелю, прем'єр-готелю в Мінську, але підписалися. От список я привіз, підписаний представниками, в них список підписаний мною особисто. Я за це відповідав, хоча в мене повноважень було не так багато, щоб відповідати це, але хтось повинен був брати відповідальність. Оце називається прозоро. І ми сказали, шановні друзі, шановні батьки, тому що батьки кажуть, а є списку, немає списку. От вони дали список, коли готові брати чи торгуватися, де там ваші діти, брати, сестри. Ні, забирайте цих, а потім працюйте по нашим. Така повинна бути відверта, відкрита позиція влади і тих, хто займається цим процесом. А не то, що ми там говоримо, там знову зайшли в кут глухий, там не зрозуміли один одного, там вони вимагають вбивцю чи кого-то. Віддайте всіх. Пане Василю, хвилина лишається до кінця ефіру, і від вас хочеться почути коментар стосовно наступного. Чи може зараз Україна якимось чином збирати докази і потім з ними йти до міжнародних, до Верховного суду, до Міжнародного суду. І потім ці докази якось використати задля того, аби Росію, ось ці так звані ЛДНР, притягнути до відповідальності. Буквально
40 секунд на відповідь. От приїхало у нас 74 докази, хай мене вибачають наші патріоти. Я до Це цього вони веду, мають бути так, допитані як потерпілі. Вони мають дати показання, як над ними знущалися, де їх тримали. Їх незаконно тримають. Там 2-3 статті Кримінального кодексу у тих, хто їх тримав, і тих, хто курує їх. Тобто в росіян, у вищого військово-політичного керівництва Росії. Ми маємо про це говорити. Що вони в цьому винні, вони курують і коригують бойовиків, вони командують ними, це їх підлеглі. Тому це все робиться руками Росії. Там повинна відповідальність бути Російської Федерації безпосередньо вищих посадових осіб, а відповідальність загальнокримінальна повинна бути бойовиків і терористів. В Гаагу не потрібно доповідати, ми відвезли 5 мішків матеріалів. Не в мішках. Потрібно комплексно працювати і повинна відповідати за це одна структура. Я вам дуже дякую за коментарі. Дякую Дуже вам. дякую, що долучились до нашого ефіру. Василь Вовк, генерал-майор СБУ, керівник Головного слідчого управління СБУ у 2014-2015 роках, був гостем цієї години у нашій студії. Хочу нагадати і сказати нашим глядачам, що наша знімальна група Вікторія Блязова, наша кореспондентка, нині знаходиться у Борисполі. Ось її стрім можете бачити у полі вікні. Вона нині знаходиться у Борисполі і очікує на вже прибуття заручників до Києва, яких звільнили з полону. Хочу також сказати, що інформаційну естафету надалі передам Любомиру Ференцу, своєму колезі. В нього в гостях буде військовий експерт Дмитро Снігирьов. З ним буде обговорюватись найактуальніші теми, які стосуються України та світу. І, звісно, будемо стежити за ситуацією, яка нині відбувається в Борисполі. А далі, за 5 хвилин в ефірі АТР, новини Заман. Залишайтесь з нами.